об'єднати народи. Українці разом із білорусами вшанували пам'ять повстанців. У 1920 році слуцькі селяни вийшли на захист тодішньої Білоруської Народної Республіки проти більшовиків. Сьогодні ж дві нації повинні об'єднатися, аби протистояти російській агресії. Утиски з боку влади та покарання за політичні погляди, що різняться із режимом. Сучасні білоруси й досі повинні боротися за власну націю. До міста Лева представники сусідньої країни завітали, аби налагодити стосунки з Україною. Ту початкову розгубленість, що була у 2014 році, ви пережили та згуртувалися проти ворога. Нам важче об'єднатися, оскільки наші національні сили на даний момент розпорошені, адже у Білорусі тоталітарний режим зачищає активістів. Аби об'єднатися було простіше, представники сусідньої країни вшанували героїв, що у 1920 році боролися проти більшовиків. Акція вшанування повстанців Білорусі у сучасній Україні відіграє важливу роль, оскільки два народи й донині пам'ятають тих, хто виступав проти спільного ворога. У Львові, починаючи з 2011 року, відбуваються акції «День героїв Білорусі». Це показує нам, що ми разом з українцями, бо в нас єдина небезпека – це агресивний сусід, який воює проти України та постійно погрожує Білорусі. Боротьбу білоруські повстанці розпочали ще у 1920 році, однак на той момент перемогти агресора їм не вдалося. На жаль, тоді в ті роки боротьба як українців, так і білорусів завершилася поразкою. І Україна, і Білорусь були розшарпані на куски поміж сусідами. Представники Білорусі сподіваються, що невдовзі з допомогою українців таки зможуть звільнитися від проросійського режиму. Наталя Галицька, Дмитро Кривенко, «Правда тут».